Так, Вітя вже зварює ось ці штучки такі, щоб ступати. Уголочки. Да? Дайте уголочку. Один, два. Так, тільки ви не дивіться на лучі, бо буде ось газа вам будуть боліти. Навіть. В общем, тут ми вже все вирівняли, тільки потрібно закрити ось ці дирочки, де були у нас маячки називаються. Не маячки. Треба взяти розтвор зробити і їх позакривати. Так, що вийшло? Ту сіночку ми вирівняли. Ось так от. Ту вирівняли. Там зверху треба поставити ще уголок. Із-за того, що дуже великі сили штуку, тут треба було вчора ставити, я так наложила, щоб він засох. Потім піде другий слой штукатурки і потім поставлю уголочок зверху. Тут цей уголок вчора не вийшло. Я дуже недовольна цими уголками, оцими сіткою. Треба брати уголки без сітки. Тобто ми сьогодні купили без сітки ці уголочки, бо ці сіткою дуже неудобні. Ось такі будуть уголочки. Ось такі от, без сітки. Сіткою неудобні, без сітки мені здається, що будуть удобні. Сітка вона якось згибається, не можна за штукатурити, вилазить. Тобто сюди будемо ставити без сітки вже. Зараз я працюю над цією частиною. У мене падає мусор. Бачите, там куча мусору. Я вам покажу, зараз беру. Це мої інструменти. Ось так беру. Ось так от чищу. Опа, такі акуратно, щоб в глаза не падало. Що, Вітя? Покажи старчика, який працює. Тапочка.